Я в душі святкую, але пірнати не наважуюся. Плавати навряд чи, але воду піду святити. Звісно, будемо. У минулі роки не виходило, оскільки були у теплих країнах. А ось у цьому році планую. Воду несем, святим. До храму? Так, звісно. З храму вийдемо. Тільки з храму. Сходить в церкву, поставить свічку за все добре, за все хороше. І, звичайно, підійти до води, до полоночка. Звичайно, очистити ручки. Я, мабуть, схожу до храму, але я не морж, пірнати не буду, бо я, мені подобається, коли вода дуже гаряча, щоб, як кажуть, риба хекала. У нас звичайно мама. У нас зазвичай мама пірнала, ми за цим споглядали лише, бо холодно. Як говориться. В этом году ми попробуємо. Нас друзі звуть, і ми спробуємо. Купаюсь у холодній воді зранку щодня. Купатись для мене важкувато, але думаю, якби пірнув, не помер би. Не помер би. Якось хворію навряд чи. Імунітет слабкий. Пишуть, говорять про те, що навіть з крану тече цілюща вода, тому вдома треба прийняти ванну, особливо на світанку, так що і вам рекомендую. Що вам советую? Конечно, это же... Звісно, це ж повір'я. Все від церкви. Я думаю, є у цьому сенс. Читати молитву і пити воду. І просимо Бога здоров'я. З самого малку мама нас напривчала, що ми вставали до світа, вмивалися цією водою, тому що вважали, що вона вже освячена. Навіть набирали невелику ємкість, щоб вона стояла, і коли там щось болить, то допомагає. Символом, так би мовити, цього дня є ще голуби, тому що цей день ще називається Богоявлення, і коли Дух Святий спустився на Христа у вигляді голуба. І от ми сьогодні у пошуках голубів, навіть їх трошки годували. Доєднуйтеся до нас, погодуйте з нами голубів. Так. Давайте.